Загальні витрати після першого туру по мерах – це 1,5 мільйона гривень майже, а загальні витрати по партіях, по участі партій в виборах до міської ради – це 4 800 000, там, з хвостиком. Найбільше витратив Чернилевський Костянтин Іванович – 258 тисяч. Потім йде Лукашук Олег Григорович. Ось у нього близько 172 тисяч. Ну і далі інші кандидати, там 100, 120 і так, 100 тисяч, в основному в середньому коштувала кампанія офіційно. По мерах в середньому це десь 120 тисяч гривень, 120-150 тисяч гривень, якщо хтось хоче йти на мера, хай готують. Державне фінансування партій має запроваджуватись, воно запровадиться з 2017 року. Це чудово оцінюю, тому що, окрім того, що ми будемо їм давати кошти, ми забезпечимо якісний контроль за рухом партійних коштів, оскільки зараз ну, дуже важко прослідкувати, від кого прийшли кошти, хто ці особи. Можливо, це особи з одного підприємства вносять, якщо це якийсь великий олігарх. А в законі про фінансування партії там чітко прописано, що після відповідної суми інформація про тих людей, які внесли кошти, має бути оприлюднена.